Почну говорити, тому що у нас, ви знаєте, йде, ну це так дуже план виступів сформулювали, тому що йшли дітки, потім вчителька, яка з дітками працює, потім керівництво освітою, так? А тепер практичне втілення вже у вищій школі. В університеті, так? Причому різні предмети. І тоді, поки налаштовують, я хочу сказати якраз, мені здається, що це важлива думка, і, можливо, якщо ви мене підтримаєте, її треба буде десь насправді написати. Це підтримує. Ні, давайте я її проведу. Стосується оцієї тріади Zoom – знання, вміння, навички. Ну, ви знаєте, ще й до сьогодні існує суперечка між психологами і педагогами, що первинне, що вторинне, ці знання чи навички. Один так трактує, інший так трактує. Давайте подивимося, як англійською мовою. Там нема таких слов, як уміння і навички. Там є одне слово – skills, уміння, так? Але вони можуть бути low skills, низькі і high skills. Високі уміння. Тобто іде рівень того уміння визначається. Але у них іде тріада інша. В них іде knowledge, skills and attitudes. Тобто знання, уміння і ставлення. Відношення, ставлення. І оце та третя складова, про яку ми говоримо, де її вставити, де її розвивати в освіті. І це дуже важливо. І там треба думати, як розвивати оці ставлення, не тільки написати. А у нас Zoom перетворилися в компетентності, потім досвід туди додали. І у цих програмах, що пише, що це в мене є програма, яка друге місце в Україні отримала на всеукраїнському конкурсі. Зараз я до цього дійду. Але тут теж ми пишемо так, як вимагало міністерство, знання, уміння, навички, що ми тут писали, ну те, що треба, те й писали. Отак, те, що вимагалося. А я хочу все ж таки про... Так, мені видно краще? Ні, так, бачу тут далеко. Психологічні умови морального розвитку майбутніх фахівців. Це тема виступу. І я хочу тут якраз і переважно філософи зібралися, так я думаю. Але ні, не переважно філософи. Ну, є і шановні психологи. І справа в тому, що єдина книжка, це я знайшла в Сполучених Штатах, коли була на стажуванні, книжка автор Тревіна і «Етика бізнесу» називається, але бізнес не в смислі підприємницької діяльності, а бізнес – це справа. Це учитель, це теж якщо, ну, да, діяльність, так. І вона поясняє, в чому відмінність підходів філософів і психологів до цього поняття. Тобто нормативний підход, так, він відкриває шляхи здійснення етичних вчинків індивідом як свідомим представником моралі, який старанно думає про свій моральний вибір. Моральні норми були винайдені для того, щоб допомогти здійснювати найкращі можливі етичні вчинки тощо. Але ми знаємо, що люди не завжди здійснюють етичні вчинки, і встановлені норми не завжди виконуються. От ми їх навчаємо, ми їм розповідаємо, ми формуємо в них, як я вже почала з цього, правильні атитюди на нашу, з нашої точки зору, так? Або усталені. І теж, що стосується психології, як це питання розглядають, то це вже дескриптивний підхід.
І він базується на результатах психологічних досліджень і описує, як люди насправді приймають рішення, і як насправді здійснюють етичні вчинки. І, зокрема, він зосереджується на когнітивних процесах і обмеженнях, які часто утримують нас від здійснення етичних вчинків. Ну, от ми зараз тут не будемо сповідатися, але кожний подумає і скаже, щось я колись зробив не так. І навіть совість наша, це той елемент нашої свідомості, який іноді тисне на нас, що не так зробив. Ну, це так, далі. І розкрити оцей механізм можна в такий спосіб, що елементарним актом людської діяльності є вчинок або одиничний акт поведінки, а поведінка людей визначається тими ціннісними настановленнями і перевагами, яких вона дотримується. І моральні цінності, в яких відбуваються уявлення людини про добро і зло, про справедливість і несправедливість, про те, що є ганебним, а що гідно поваги, самі в свою чергу входять в більш велику нормативну систему світогляд людини. Останній включає не тільки моральні, але й інші цінності, наприклад, естетичні, пізнавальні, релігійні, а також знання про дійсність і програми дій, які реалізує або збирається реалізувати індивід у своєму житті. Ну і внизу тут ви бачите такий ланцюжок, що формується світогляд у людини. Він впливає на ті моральні цінності, які людина приймає і старається впровадити в життя, і зрештою це виливається у вчинки. Для етичного аналізу вчинку, що переслідує ціль моральної кваліфікації поведінки, в його структурі виділяють такі елементи, як суб'єктивний мотив, суспільно значимий результат і зовнішні умови переходу цього мотиву в результат, тобто здійснення вчинку. Щоб зрозуміти і передбачити поведінку людини, а також впливати на неї, необхідно досліджувати її моральні цінності та її світогляд. Але у реальному житті між поглядами людини, її моральними цінностями і поведінкою у більшості випадків мають місце певні розбіжності, зумовлені викривлюючими або опосередковуючими чинниками. І ми зараз іншу схемку покажемо. До основних чинників викривлення прямої програми, яка була оцей ланцюжок, перед цим я показувала, відносяться такі чинники. Це офіційна і пануюча ідеологія, рівень розвитку моральної слабості і власне, моральна слабість і міжособистісні відносини. От на цій схемі якраз представлено, на якому етапі ці викривлюючі чинники можуть вплинути. І на індивідуальному рівні моральна слабість та рівень розвитку моральної свідомості є найбільш значущими, тому ці чинники варто розглянути, можливо, більш докладно. Під моральною слабістю розуміють нестачу волі до здійснення правильного з етичної точки зору вчинку. Люди, на жаль, часто знаючи, як повинні діяти в тій або іншій ситуації, не чинять у такий спосіб. Приклад, зараз на окупованих територіях рашисти насильно примушують приймати цей російський паспорт, а хто його не має, привозять спеціальні автобуси і вивозять людей з цієї території, забирають в них квартири і все майно. Тобто ти вже ніхто і виганяють з цієї території. Тобто в такій складній ситуації, в цілях самозбереження люди, які щиро вірять і в перемогу України, і люблять свою батьківщину,
але вони виживають. І оцей мотив, він перевищує всі інші цінності, які у них є. І вони знають, що вони чинять неправильно, але вони, щоб вижити, порушують оці цінності. На жаль. І тут це приклад реальний. Не те, що там хтось знає, що там забрати цукерку дитина у товариша із перифелія, то недобре, от, але робить так. А тут зовсім інше, тут виживання, тут не спокуса. І людина в своє виправдання може назвати тисячні причин свого вчинку, але в його основі лежить саме моральна слабість. Парадокс цьому випадку полягає в тім, що людина цілком щира і глибоко впевнена в правильності деякого вчинку, але їй якби не стачає моральних сил для його здійснення. Далі, щодо рівнів моральної свідомості. Ну, я думаю, що більшості відома теорія розвитку моральної свідомості Лоуреса Колберга, то я, мабуть, ну, не буду на цьому довго зупинятися. Тут воно не довго, ну, як вважає товариство? Як ви вважаєте? Ну, тут я тоді дуже-дуже коротко, але це до того, що виявляється, що є методи напрацьовані переходу з рівня на рівень. Ну, тут протягом двох десятиліть американський дослідник Лоуренс Колберг проводив спеціальне дослідження, інтерв'ю з людьми з метою визначення логіки їх моралі. І він зробив висновок, що існують три чітко визначені рівні моральної свідомості, і що кожен з цих рівнів складається з двох стадій. Предконвенційний рівень складається з таких стадій. Перша – це стадія винагороди і покарання. З неї починає кожна людина. Ми робимо правильні вчинки для того, щоб уникнути покарання. А стадія друга – це стадія індивідуалізму і взаємовигоди. По мірі подорослішання ми продовжуємо діяти, керуючись власними інтересами, однак усвідомлюємо, що наші що інші люди теж мають свої інтереси, тому для забезпечення своїх інтересів ми вступаємо в угоди. Другий рівень – це конвенційний. Стадія третя – це стадія суспільного конформізму. Тут ми чинимо так, як від нас очікують близькі до нас люди, сім'я, друзі або суспільство взагалі. А четверта стадія – це вже стадія закону і правопорядку або стадія соціальної системи. На цій стадії кожен вважає своїм обов'язком зберігати цілісність системи. Відповідно, мораль у такій ситуації обмежується законами і правилами суспільства. Ну, я тут трошки додам, що в суспільстві, яке знаходиться на четвертій стадії, якщо закони не відповідають цій моментній ситуації, то їх передивляються і приймають нові закони, щоб врахувати оці зміни, які відбулись в суспільстві. Але порушувати ці закони невигідно. Всі розуміють, що за законами краще мешкати. Так, і третій рівень, постконвенційний, це вже стадія громадянського договору. На цій стадії кожний усвідомлює, що права і обов'язки базуються на раціональному розрахунку загальної корисності, а саме на принципі найбільшого добра для найбільшої кількості людей. Ну, це утилітаристська етика, а існують і багато інших напрямів зараз в науці, ну, наприклад, деонтологічна етика, етика справедливості, концепція Колза і тощо. І всі вони трохи відрізняються. Ну, наприклад, деонтологічна – це з позиції права. Яке б добро не було, але якщо воно не є законним, то воно є порушенням права. Або якщо я вважаю, що мені можна це робити, це означає, що всі інші теж можуть робити те саме. Тобто це, тут оці закони, їх треба дітям навчати
треба цих законів. І я вже тут з стадіями закінчу. І шоста – це стадія універсальних принципів, коли громадянин вірить в такі універсальні моральні принципи, як справедливість, рівність, гідність кожної людини, а також відчуває свій особистий обов'язок перед суспільством. І Колбер відмічав, що ці в основному більшість людей в своєму розвитку зупиняється на стадії четвертій. Тому що постконвенційне – це вже коли незакони керують життєдіяльністю суспільства, а люди вже самі розуміють. Ну, на жаль, все ж таки без законів поки що ми суспільство не придумали. І я ще хочу сказати, що етика справедливості дуже складна, тому що там багато напрямків і є, і вони відрізняються. Вони відрізняються між собою. Це і комуністична, і капіталістична. Я вже сказала, етика, концепція Колса тощо. І от, знаєте, навіть дебати іноді, коли цей матеріал просто знаєш його, дебати, люди починають щось обговорювати і потім там кажуть, це справедливо, це несправедливо. А я думаю, мої хороші, вам спочатку треба визначитися, на якій позиції справедливості ви стоїте, яка в вашому уявленні справедливості особисто ваша, а якій концепції вона відповідає, а після того вже починаєте домовлятися. А то вони вважають, якщо стоїть на іншій платформі хтось, то він не правий. А чому не правий? Може, в даний момент саме ця справедливість буде найкращою. От тут є такі нюанси. Ну, це в мене така преамбула. А щодо професійної підготовки майбутніх фахівців, ну, я маю на увазі студентів, так? То вона має передбачати формування в них високого рівня моральної свідомості, умінь протидіяти виявленню моральної слабості та навичок відповідального ставлення до прийняття рішень і здійснення етичних вчинків. З метою досягнення морального розвитку майбутніх фахівців процес їхньої професійної підготовки має передбачати формування в них професійних знань і умінь, а також засвоєння моральних норм професійної діяльності або, якщо ми їх за Колбергом будемо відбувати, то це будуть моральні і неморальні компоненти. Отак можна сказати. Тобто це ті атитюди, з яких я почала. Тобто моральні ніде не передбачені. І в яких програмах поки про це не пишуть. Тільки записують гасла, от як ви сказали. Гасла записують. А де воно буде от конкретно, як це формувати, які методи, цього не пишуть. Ну, необхідність поєднання у підготовці майбутніх фахівців означених компонентів пояснюється тим, що між моральною свідомістю, тобто знанням, переконанням і її втіленням в реальній поведінці існує ряд ланок, які Юрій Олексійович Бал називав когнітивно-особистісними здібностями. На його думку, етичність поведінки залежить від того, наскільки вміло і тонко людина інтерпретує моральну ситуацію, наскільки вона є сенситивною до її суттєвих особливостей, наскільки адекватним є план її дій. А етичне ж виконання дій вимагає участі неморальних компонентів професійної готовності фахівця, тобто психологічних утворень, які не відносяться до сфери моралі. І перш за все, до них відносять уміння. Невміння, невміла дія, виконана з самих добрих бажань, може викликати наслідки протилежні тим, що були замислені. Якщо план, що пов'язує моральні переконання з етичною поведінкою, є сформованим чітко і в логічній послідовності, то вони утворюють єдине ціле, на підставі якого виникає навичка діяти етично. І от зараз я вашій увазі
пропоную таку схему. Значить, в цілому, ну, вказівки, це може ручкою, я, бери, бери. Я підійду, може, ну я хочу якось, щоб воно було, тут у мене дуже стрільно написано, а добре, добре. Я ще цю схему і книжечки, як вони, бо ця схема реалізується в книжечці. Тобто вища школа, так? Це підготовка до професійної діяльності. І як ми вже сказали, мають формувати не моральні компоненти, це знання обліку, і моральні, тобто атітюди. І неморальні компоненти – це професійні знання, професійні вміння. А моральні компоненти – це усвідомлення морального змісту професійної діяльності і прийняття моральної відповідальності за свої дії. Не просто щось робити, а ще й відповідати за результати. І тут, бачите, теж два у нас важливих компоненти, таких же інтегральних, з'являються. Тут іде в нас когнітивний розвиток, так? А тут іде етична поведінка. І все разом воно нам дає моральну зрілість в результаті. Конусу нема. Ну, от так воно. Ви можете назвати етичний розвиток. А коли вони сходяться, два розвитки дають зрілість. Ну, тут ще ми маємо на увазі, що знання і поведінка, вчинки. От якого, куди ми уміння і відповідальність є. Важливо, тут ще треба допрацьовувати. Дякую. Але просто сказати, що без етичної поведінки, етичних вчинків в результаті всієї підготовки ми не будемо мати морально зрілого фахівця. От. Духовність не поставити. Так. Ну, і, звичайно, що я просто вивчала етику бізнесу в Бейлор університеті в Сполучених Штатах. Проєкт такий науковий був. Дуже вам дякую. І, звичайно, що там півроку накопичувала книжки, читала дуже багато. І вони вилились якось в певні такі дисципліни для студентів. Я, ну, мені вже час закінчується, знаєте, як інших слухаєш, то це одна справа. А як сама говориш, то важко зупинитися. І потім я вже був вже декілька років лекції не читала через Zoom. Весь час в Zoom. А тут аудиторія, тут люди, якось інше себе почуваєш. Тобто оцей предмет, ну тут у мене, давайте, щоб коротко, я людські стосунки або human relations вивчають в усіх коледжах, в усіх університетах, найбільш відвідувані групи. І особливо воно зараз не втратило актуальність. Чому? Тому що всі сидять за комп'ютерами і прикладом, це якраз приклад врахування оцих от формування атитюдів є цей предмет, бо методика так його побудована, що він направлений на зміну соціальних ставлень особистості, в тому числі і моральних ставлень. І це обумовлює специфічні форми опрацювання навчального матеріалу, як в аудиторії, так і поза нею. Сукупність прийомів та методів впливу на мотиваційну сферу студентів у процесі їх навчання за цією методикою дозволяє вимірювати дійсні суб'єктивні ставлення, ну, ставлення в тому числі і моральні, етичні, так? І через їх усвідомлення формувати або змінювати особистісні смисли. Робиться це в групі, в процесі обговорення. І, до речі, цей предмет був створений на прохання студентів. Вони, я була за кафедрою психології, вони до мене приходять і кажуть, от нам читають психологію, 8 лекцій, це замало, ми хочемо щось інше, щось таке більш глибоке. Це що спілкування, це нам потрібне. І ну, на той час в журналі «Соціальна психологія»
Так. Ні. Як ж вона так? І соціальна робота. Ну, там заочну школу я проводила з цього напрямку. Я їм показала, хочете? Зробили. Зробили предмет, практична психологія, соціальна робота, я згадала. Зробили предмет по тих публікаціях, що там півтора роки йшли. І нашу систему перебороти неможливо. Тут мають бути 4-годинні заняття, де міні-лекція, а потім опрацювання матеріалу, тестування, перевірка себе після діалогу, тобто побачити, як ці ставлення змінюються в процесі роботи. Ні, лекції і практичні. Нічого іншого не дозволяється в вищій школі. Як же я там крутилася, то ну, все одно через те, що він не вписується в розклад, дуже багато проблем було. От така історія. Ще один предмет – соціальна відповідальність в інженерії. Ну, тут я теж стисло скажу. Ну, цей предмет направлений на формування в інженерів базових знань з корпоративної соціальної відповідальності, особистої відповідальності і соціальної відповідальності в межах професійної діяльності. А також, ну, тут вже, як воно записано, набуття відповідних компетенцій, що забезпечують формування соціально відповідальної поведінки. Ми з вами всі знаємо, що таке інтернет, працюємо, дивимося, в результаті бачимо, скільки там мусора, вибачте. Я не кажу про рекламу. Там дуже багато мусора. Це створюють інженери-айтішники. Бо в них нема, не вихована оця соціальна відповідальність. Далі. В Чорнобилі сталася страшна катастрофа. Чому? Тому що дали наказ, люди некомпетентні, а інженери не могли його не виховати. Тобто ні в тих, ні в інших не було відповідальності. Тобто це є риса. Та ви що? Боже мій, все. Так, про це я розказала. І це остання робота, це вже робота кафедри нашої, і автор Марія Кананець. І тут про етико-психологічні засади діяльності лідера теж включений елемент. І наостанок, значить, Кананець, я і ще у нас колега із Вроцлава, от в грудні опублікували статтю в журналі Advanced Education, це журнал, який в Web of Science входить, щодо етичного фокусу розвитку професійної етики в майбутніх професіоналів бізнесу. Тобто це і менеджери, і підприємці, і всі, хто хочете. Розроблена система послідовно тренінгів теж. Де вона, хто її впроваджує? А за це я вже сказала, друге місце в Міністерство грамоту нагородило на всеукраїнському конкурсі програм з корпоративної соціальної відповідальності. Все, шановні колеги, дякую за увагу, дякую за терпіння, що ви мене послухали. Ну, тепер, якщо будуть запитання, будь ласка. І ще одне таке, що я не забула сказати, ці книжечки для бажаючих, хто хоче, може брати собі на згадку. Я... Дякую. Ви вже взяли? Я не взяв ще. Я просто хотіла дарувати цю психологію лідерства. В інституті психології захищалися чи ні? Ну так, ви ще екзамени не приймали. Ну це ж так давно було. Ми ж молоді з вами були. Є запитання. Добре? Скажіть, будь ласка, це доктрина американського психолога? Колберга? Ви її розглядаєте як універсальну базу? Чи як там? Ні, це як приклад, що людина 20 років працювала, щоб визначити логіку, мораль, ну, моралі інших людей. Це як приклад. В Америці на Заході це одне сприйняття. Скажімо, десь на Філіппінах, там, в Турції, в Дініні зовсім. Знаєте,
З чого він почав? Як йому взагалі така ідея прийшла в голову цим займатися? Це сталося в той момент. Він багато професій перепробував, цей Кольберг, коли Франція була окупована фашистською Німеччиною. І тоді було суворо заборонено допомагати євреям тікати, бо вони там різним тортурам підлягали. А він в той час працював моряком, матросом на судні, яке вугілля перевозило. І вони ховали там вугіллі цих людей і допомагали їм переїхати в Алжир. І в нього виникло питання. Він знає закон, що так робити не можна. Але він не може цей закон виконати, тому що життя людей для нього найвище за все. І він допомагав цим людям, ризикуючи власним життям. І от після закінчення війни в нього виникла така ідея. А інтерв'ю він брав у людей з різних країн, різних національностей. Головне було визначити. Він, ну, у мене є тест, який дозволяє виміряти рівень моральної свідомості. І цей тест, він, ну, до речі, Кананець, вона теж захищалась в інституті психології, і в неї дисертація на тему, я згадаю, психологічні умови реалізації професійної етики підприємцями. І там вона використовувала цю методику, яка враховує і оці рівні, і як їх визначати. От є така методика. І зараз я працюю в такому напрямі. Я скажу. Моральний вимір вчинків громадян в період воєнної кризи. І от якраз ці моменти порушення моральної слабості, просто ми зараз збираємо, мені і студенти допомагають, і я сама багато матеріалу збираю про поведінку, тому що так знову там ту бурштин почали знову копати. Тут люди гинуть і захищають. Тобто дуже багато таких випадків, або начальник військової частини ліс там повирубав десь 100 дерев, тепер йому 12 років судили. Ну, тобто, знаючи, що це не можна робити, користуючись тим, що біля кожного не поставиш доглядача якогось. Можливо, ще є питання. Так, може ще. Будь ласка, є ще питання чи репліки? Там в вашій схемі, ну, просто зверніть увагу, інженіринг, так? Інженіринг, воно перекладається як комплекс методів, способів, які використовує фірма підприємства для проєктування своєї діяльності. А у вас іде підготовка інженерів. А де там у мене немає? Інженіринг. Ні, то там же не англійською мовою написано. Подякую. У мене є ще запитання, якщо не буде. У мене є питання. Да, тут я сижу, значить, да, от по категоріям, наприклад, тут духовність, тут моральність, так, я когнітивність. Як воно поєднати все в одному? От у вас одне питання. Будь ласка. Ну, я вважаю, що духовність, вона збігається з моральністю. Не з моралью, а з моральністю. Я вважаю, що воно збігається. Просто по-різному називається. А тому що духовність – це все ж таки з релігійної цінності йде. Так, що там, ну, якось… Ми кажемо, що дух, душа і так далі. Ви ж знаєте, що душа, поняття, багато може визначень мати. В психології таке, в релігії таке, і в побуті таке, і так далі. А когнітивне – це, от якраз я в тій схемі, що показала,
що це без цього теж не можна. Яка б людина не була одухотворена, але якщо вона не вміє нічого робити, то що від того? Ну, вона може навіть гуру якимось стати, якісь там заклики давати. Але ж людині треба їсти, треба десь жити і так далі. І ми маємо все це робити. Але при цьому шанувати екологію, бути відповідальними, щоб не було ніяких таких вчинків. Бо останнім часом побільшало техногенних катастроф. Власне, техногенних. Там десь танкер перевернувся, там ще там десь там. Ну, ми просто збирали з аспіранткою такі кейси по Україні, по світу. Навіть відома вам компанія Volkswagen, вона робила спеціальну модель для штатів. І там був якийсь перемикач, що коли вимірюють ці вихлопні гази, то там кнопочку нажимаєш, вони нормально йдуть. І це ж інженери робили таке, щоб отак от. А в Німеччині такого не було. Тобто там був скандал такий, що ці німці, вони якісь там контрибуції чи щось там платили, чи переплатили. Угу. Так. Воно подібно до того, що задавав Василь Іванович, але в той же час я розумію, що ви говорили про систему вищої освіти, де ви працюєте. Так, про вищу освіту. Я зараз хочу до середньої повернутися, і суть мого питання, в чому полягає. От у вашому виступі ви багато концентрувалися на розкритті теми, це про моральність, цінності, наприклад. То ви вважаєте, що це надзвичайно важливо в житті людини? Звичайно. Так от суть мого питання, то в чому полягає. А на вашу думку, якого предмета нам не вистачає, середній, ну, можливо, вищій школі. Я потім обґрунтую своє питання. Друге. Я розумію, що ви питаєте. Я вважаю так. По-перше, це має бути ґрунтовна підготовка педагогів. Це по-перше. А далі вже вони мають, якщо в них немає отаких от якихось там методичок, на власний розум інтегрувати ці питання в підготовку дітей. І як предмет називається? Ніяк. Ніяк. У мене він назив, прошу. Предмет етика називається. Є і мора... християнська. Так, є християнська етика факультативна. Розвідна. Ну, етика, так, етика, говорю, це теоретична. Теоретична, а практично етика хай буде. Ну, це думаю, хороший це предмет. Слово, так, да. Але, якщо ми не будемо в реальні курси включати ці етичні моменти і як їх реалізовувати, і це треба на практичних ділових іграх відпрацьовувати. Тільки тоді якесь розуміння, якісь навички з'являться. Тоді я дам версію свого. Мою думку, нам надзвичайно не вистачає такого навчального предмету, як система загальнолюдських цінностей. Система загальнолюдських цінностей. І викладатися він має трьох парадигмах. Я розумію, про що ви говорите, що спочатку треба навчати педагогів. Перед тим, як навчати вчителів, то треба спочатку знати цей предмет, його потрібно методологічно розробити. Але викладатись має з трьох складових. З викладання теоретичної складової, потім долучення дітей до дискусії, до обміну думок, а потім до практичних, наприклад, навиків для своїх. Ну, це моя суб'єктивна думка. Я переконаний, що я не то, що переконаний, я дуже вірю, дуже хочу, щоб в нашій школі а ви знаєте що? Я скажу, що я бачила те, що про що ви зараз мрієте. І де я це бачила? В Сполучених Штатах. Я не була в Нью-Йорку на стажуванні. Я була двічі, один раз в Арканзасі, другий раз в Техасі. В дуже великому університеті, Бейлор університет. І де б я не була, я завжди або своїм професором, науковим керівником, або із родиною, в якій я жила. Я з ними в суботу, в неділю я не гуляла, я з ними ходила в церкву. І там, по Баптистській церкві, як? Ми приходимо туди, і ми йдемо по класах. А нам дають методички такі на кожний місяць, там 4 теми. Коли ми, отак як в школі, що ми маємо вивчати, і там по віку поділяють, є дошкільнята, є молодші школяри, є підлітки,
окремі класи. І вони мають, ну ті, що читати не вміють, то мабуть там якось батьки з ними працюють, а всі, хто вміють читати, прочитати там якийсь там розділ з Біблії. Так? А потім ми приходимо в клас, і нас не питають, що ми там прочитали, а питають так, а де в житті за цей тиждень ви побачили, що тут написана правда, реальні приклади життя. І от починається, кожен розповідає, який приклад. От сусід поміг, вона його не просила, то я там ще щось. Ну, от така робота. І вона вічна. Олена, річ у тім, що коли ви говорили про питання Ольберга, він є авторський експериментальний курс Едуарда Помилки. Є. Людина, родина, світ. Чудовий курс. Експериментальний в декількох школах в різних регіонах України був. І, в принципі, він працює у ці всі так, питання. Так. Чудово. Якщо б його якби, ну, більш якось заохочувати до введення школи, то це було б